Супутникові знімки від Planet Labs показали масштаби наслідків ударів дронів по нафтобазі в місті Азов Ростовської області. Як повідомили журналісти програми схеми, удар припав на кілька сховищ нафтопродуктів, завдавши значної шкоди об'єкту. Атака сталася в ніч на 18 червня, і пожежа на території нафтобази тривала близько доби. З інформацією, на дану регіональним управлінням Російського міністерства з надзвичайних ситуацій, пожежу вдалося локалізувати тільки зранку 19 червня. Площа, охоплена вогнем, становила 3200 квадратних метрів. Нафтобаза, що зазнала удару, належить підприємству Азовпродукт. Цей термінал є ключовим об'єктом у логістичному ланцюжку, через який щомісяця проходить до 60 тисяч тонн нафтопродуктів. На базі одночасно може зберігатися до 30 тисяч кубометрів нафтопродуктів, що були знищені або пошкоджені внаслідок атаки. Українська сторона офіційно не коментувала цю операцію. Втім, джерело схем в силових структурах України повідомило, що атаку здійснили безпілотники Служби безпеки України Служба безпеки України. Це лише один із низки подібних ударів, що за останні місяці завдавалися по об'єктах паливно енергетичного сектора Росії. Аналогічні удари спричинили зупинку роботи деяких нафтопереробних заводів НПЗ у Росії. За даними Reuters, у першому кварталі цього року щонайменше сім російських НПЗ були змушені зупинити свої установки первинної переробки нафти. Це, в свою чергу, Змусило Росію збільшити закупівлі бензину у Білорусі та звернутися за допомогою до Казахстану. Президент України Володимир Зеленський назвав такі атаки відповіддю на удари російських військ по енергетичній інфраструктурі України. Таким чином, Україна демонструє здатність ефективно вражати критично важливі об'єкти супротивника, знижуючи його можливості доведення війни. Ці події вкотре підкреслюють важливість сучасних засобів ведення війни, таких як безпілотники, які дозволяють завдавати високоточних ударів по стратегічних об'єктах. Використання безпілотників значно змінює характер конфлікту, дозволяючи зменшити ризик для особового складу та збільшити ефективність військових операцій. Загалом Наслідки ударів по нафтобазі в місті Азов та інших об'єктах паливно енергетичного сектора Росії показують, що атаки на такі цілі мають значний вплив на економіку та військові можливості супротивника. Це також наголошує на важливості захисту критичної інфраструктури в умовах сучасних конфліктів. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні.